У Луцьку на проспекті Відродження одночасно стало погано двом чоловікам. Один випадок стався із 70-річним дідусем на зупинці. Люди одразу викликали швидку. Його госпіталізували до лікарні приблизно в той самий час. У тролейбусі стало зле чоловіку. Його зупинили на зупинці, і пасажири відразу туди викликали бригаду швидкої. Медики надали першу медичну допомогу, і чоловік пішов додому. В тролейбусі стало погано, почало трусити людину при приїзді, там оцінили стан, надали допомогу, відповідно людина собі пішла додому. В другому випадку, безпосередньо на зупинці також для дідуся стало погано, перехожі викликали бригаду екстреної медичної допомоги, при приїзді був оцінений стан, і хворого госпіталізували в міську клінічну лікарню. Там було падіння тиску з невідомих причин. Більше за все, що це погодні умови сприяють.